Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Привіт, дружечки-пережички. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Kingdom Come Deliverance. Гра в середньовічному сеттингі, РПГ-ха, будемо подорожувати відкритим світом. А що там буде далі, подивимось. Я грав в неї дуже давно, ще на релізі, мені казали, що вийшла куча DLC, куча доповнень і, має бути набагато цікавіше. Також є українська локалізація, величезний плюс. Так що всіх ласкаво прошу. Євгеній із максимальною складністю. Ти як завжди. Слухай, є ж якась глобальна карта, так що... Так, давай без цих твоїх. Так, жорсткий режим, нормальний режим. А я вже стикнув, все нормально. Не хочу я сильно страждати, знову ж таки. Вибираю нормальний режим, а із своїм хардкором будеш ти гратися сам. Так краще помирати багато, а не постійно. На початок 15 століття був буремним часом для Священної Римської імперії, яка колись процвітала під керівництвом нині покійного імператора Карла IV, а тепер що з нею сталося? Бездіяльність короля дратувала багатьох шляхтичів, так само як і його єдинокровного брата. Не встиг я все прочитати, фу-фу-фу, давай, починай. Ніякої підтримки від тебе. Постійні кам'ю мою маленьку клумбочку. І краще подивись, яка красива гра. Скайц. До речі, напишіть, будь ласка, що зі звуком. Мені здається, потрібно зробити трішки тихіше. Мені здається, занадто гучно. Зараз уже заставку додивимось.
God bless. Same to you. Today's a scorcher. Так, у нас тут дівчата ходять. Мені вже це подобається. Well, husband, how goes it? А, ні, це якась тітонька, не дівчина. Get it finished today. Where on earth is Henry? I need him to run some errands. He was still sleeping when I went out. Чікса, блядь. This fella? Це якась тітонька вже. А не Чікса. Well, it looks like he was out all evening, drinking like a lord. Тітка років 40, напевно. Ну ні, напевно, їй не 40. Родила вона в років 16. Хлопцеві років там теж 16-18. Ну і, напевно, років 36. Така зріла пані. А мужик такий ляп по страці, молодець. Henry, get up now. There's work to be done. Ну, я теж, бачиш, знову ж таки, вони ж там народжували, вагітніли всі доволі рано, там 16-18 років. У 25 у них вже було по 5 дітей, тому Now get up quick. Your breakfast is on the вони table. виглядають доволі як Wait, what's зріло. this? Have you been... Oh, Henry. How many times have I Так, told нашого you about головного fighting? героя звати Генрі. It's just a scratch. You've Просто been at that подряпина. sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all. Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue. Так, нарешті ми зараз будемо кудись з вами йти і будемо щось робити. Потрібно трішки музику тихіше зробити. Блін, знову завантаження. Така собі історія. Ну, надіюсь, воно буде швидким. A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last night? Так, персонаж. В цьому діалозі ви можете обрати дві початкові характеристики. Якщо ви не задоволені ними, не хвилюйтеся. Надалі усі характеристики можна необмежено розвивати. Красномовство, спритність, живучість, сила. Блін. Давайте ми будемо красномовні. Ну, типу, як там, язик до Києва доведе, да? Давайте обирати красномовство. Nothing much. Me and the lads were just having a chat in the tavern. Some wayfarer stopped by. He was telling us what's going on in the world, and well, I lost track of time. Well, I hope he didn't fill your head with nonsense. Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that scratch on your hand. And that suspicious-looking character with a sword who turned up in town recently. Так. Ще можемо. Що брати? Стріляти з лука, був із б'янкою, участь. Давайте силу оберемо. Типу там. So I'm learning to sword. Правий коронний, лівий похоронний, вся ця історія. At least I'll be able to defend myself. God above, Hal. You know how your father will react when he finds out. How? What's he gonna do? I'm doing nothing wrong. I just wanted to try Ми it. будемо з вами сильні, your будемо own красномовні. head be it Так, then. давай не лякай мене, будь ласка, бо ти I'll зараз stop мене тут you. в You can якийсь deal with депресняк your father on заженеш. your own. Я буду Don't боятися, come looking to me for help. там, не знаю, перший крок зробити. Так, ідіть до батька. Ідіть на заняття О, блін, ще завдань. Так, будемо говорити з мамкою. Ну, напевно, давайте закінчимо діалог, нічого нам класно не розповість. Не будемо тягнути кота за хвіст. Так. Управління. Мишка нормально. А що із звуком? Мені здається, звук нормально. То просто, ну, типу, анімаційні ці звуки були доволі голосними.
Так, сісти. Відкрити. О, що у нас тут є? Які кубики? Ти про які кубики взагалі говориш? Я не бачив ще ні одного кубика. Так, їсти сказано. Ой. Так, типу поїли, молодці тепер, окей. О, тут також можна відкрити. Так, це якась комора. У нас тут морковка. Блін, а воно нам взагалі потрібно чи не потрібно? То я зараз кучу всього налутую, тут може бути перевантаження. А де ті гральні кубики брати? У нас немає відмички. Окей, погнали до баті. Так, компас, орієнтуємося по карті. Ну, в принципі, батя там щось кує, погнали, йому допоможемо. Так, далі в кімнаті, в скрині. Ну, ось якась скриня, це ж, напевно, не вона, да? Відмичка потрібна. Відмичку свиснути у баті. Блін, як тут все складно. А як у баті щось украсти? Так батя мені зараз поговорити потрібно з батькою. At least you're up. That's a start. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzig, and I need your Так, я help. доробляю меч для пана Радзика. З чим саме допомогти баті I'm running потрібно. out of charcoal. У мене Run закінчується to the вугілля, market збігай and на buy ринок back і from the купи charcoal burner. I'll need some будинка. money. Ага, ти... А, гроші. О, гроші That's нам the other потрібні. thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his Та, debt. мене спойлери точно якби, Go ну, and все tell him to pay нормально. up, at least for the Я на них axe and сильно не hammer, зважаю. and then От, use в the money принципі. to buy the charcoal. Я б розцінював це як підказка, не як спойлери. That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure, I'll be happy to hear it. Is that all? Так, це Not все, не все, quite. не The зовсім. Chamberlain at the castle has the Блін, коротше, crossguard батя for навалює Sir кучу Radzig's sword, завдань. which I had engraved in Sasau. І, не знаю, піди туди, принеси те, типу, а потім іди нахер, не заважай. charcoal, crossguard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I І know I'll Ель. be going there Дорогою anyway додому to зайди see до that шинка, я знаю, що і так навідається Make sure туди до the твоєї ale's своєї still cool кралі. from the cellar when you get Тільки back. Ель бери з льоху. Name is Окей. Bianca. І зв'ято Б'янка. О, Right, у нас є make подруга. sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now. Work won't wait. Коротше, зараз ми підемо до кралі, до Чікса, як Євгеній писав. Так. Тут у нас квестики. Купіть на ринку мішок вугілля. Струсіть борг із Кунеша. Ну, таке собі якесь ім'я, чесно кажучи. Так, потрібно нам валити до міста, да? Журнал і карта. Так. Це на що? Заберіть гарду із замку. Ну, давайте до замку зганяємо якраз поряд, а потім підемо до міста. Тигадик. І охоронці у нас тут якісь є. Ну що, хлопці? I'll be with you. Привіт. You, Henry. How are you? Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig, and the Chamberlain has the crossguard and grip. Father had them engraved in Sasau. Right. They're here. The Chamberlain gave them to us for you. We looked them over. Beautiful. Та я і так себе хлопчиком на побіганьках відчуваю. So fine. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. Принеси Did I подай, ever іди box нахер anything? не заважай. Where shall I start? Shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. О, типу, я тобі жопу надеру, нормальна тема.
Так, нам дали гарду, нам не потрібно прям в замок заходити. Shame I can't keep the sword for myself. Well, I better go if we're to get the job done by this evening. Godspeed. See you later in the tavern. You certainly will. After today's work, the ale might even be on me. Ну, Жень, ну чого ти, нормально ж було все? А ти починаєш. Навіщо так робити? Ви мені просто нагадайте, де мені взяти відмичку, і я думаю, місія буде компліктед. А не там зразу там не проїбунькай. Ну буває, ну з ким не буває. Це типу тут буде якась міні-гра, ну я не знаю, що схоже на гвинт, да? Так, а куди нам потрібно йти? Ой, у них тут навіть діалоги якісь свої. Привіт-привіт. Так, куди ми підемо? Нам потрібно... Що в нас тут? Якісь мухи, коні? Нам потрібно спочатку вугілля. Ми можемо щось украсти? Так. А давайте щось вкрадемо. Скринька. А, блін, на замок замкнуто, да, відмічка потрібна. Ну, їжі у нас повно, а що у нас тут? Яке звалище, якийсь смітник, нічого цікавого. Бля, може тут десь відмічка може валятися? Напевно ні, да? Це якби я губу розкотив. Окей, побігли по вугіллю. Не будемо займатися хренею, то мене потім батько на пляшку посаде. Так, поговорити. Так, щастя, Канешу, чого треба. Так, батько прислав мене за грошима. I've got nothing. Clear off. Так, хоча б заплати за інструменти, плати або гірше без лут. Ну ми типу сильні. Давайте йому будемо погрожувати. О, нормальна тема. Буде не пляшка в сраці, а буде молоток в сраці. Так, переконати. Ціла система переконань є. Потрібно щось обрати. Ви можете продемонструвати своє красномовство. У середньовіччі соціальний статус був край важливим. Ну, ми, типу, звичайний селянин, у нас точно ніхто не буде на це зважати. А якщо ви маєте небезпечний вигляд, люди боятимуться суперечити вам. Ну, ми, типу, лох у лахмітті, нас ніхто не боїться. Так, інколи замість балачок можна пустити в хід гроші. Знову ж таки, в нас грошей немає. Окей, зрозуміла історія. Що ми можемо зробити? Ну, знову ж таки, дивіться, я вибрав красномовство. Борги треба виплачувати, давайте спробуємо. Ага, найбільший успіх буде плати пияка. Ну, знову ж таки, тут воно все показано збоку, тому давайте будемо погрожувати. It sounded like you just told me to clear off. But you wouldn't be stupid enough to think you can steal, not pay your debts, and then try to scare me. Would you? You son of a whore. А, коротше, мені зараз злина буде, да? Didn't your thieving father teach you any manners? No? Well, I'll teach you then. Так, нас чекає перша бійка. Ой-ой-ой-ой, як все тут багато, так. Копнути, це, я так розумію, типу удар ногою. Зафіксуватися на суперникові. Я так розумію, я зараз перший бій програю, але давайте спробуємо. Ой-ой-ой. Take that! Блін, бієць з мене хреново, я так розумію. А як? А, блокувати потрібно, да? Іди нахер, скільки ти мене будеш бити? А чого він мене б'є, а не я його? Так, він мене зажав, потрібно втекти. Блять. А дай я тебе хоч... Блять. Чувак, іди нахер. На.
Блядь, серйозно? Damn. Bollocks! Хух. Проти мого правого хуку немає прийому. Enough! Enough! I give up. Take what you want. It's not much, but it's all I have. You Фух. understand? Я розумів, якби я програв, то мене тут би зараз Євгеній би просто закидав би. Так. Новий запис у кодексі. Почитаємо потім. Спробуйте забрати сокиру. Ага. Він мені дав ключі, я зрозумів. Так, тигадик, тигадик, тигадик. Блін, мені напевно морду побив. Так, нам не сюди. Де його скриня? А, вона в будинку була. Да? Напевно, ця історія. You got the better of me. Take what you want. Да, ось наша скринька. Відкрити. Забираємо все. Це якраз те, що нам потрібно. Так це прямо зараз потрібно йти, чи потім сходити? А я все забрав, чи не все? Чому скриня все одно світиться? Відкрити. Ну, начебто забрав. Окей. Так, а ну-ка, дивимося по міні-карті нашій. І борг я забрав. Можливо, з ним ще потрібно поговорити? All right, blacksmith's boy. You got the better of me. Take what you want, but you haven't heard the last. Бери, що хочеш. А. О, то сокира. Ага, все, місія виконана. Так, тепер ходім по вугілля. І потім ще потрібно по Ель, але по Ель казали в останню чергу йти. Так, ви знайшли, де торговець. О, привіт, дружочок. Дай вугілля. Ну, непогано, нормально. Я морда трішки побита. Так, у крамницях спочатку вам слід покласти свої покупки до кошика, а потім або підтвердити їх, або спробувати поторгуватися. О, давайте торгуватися. Зекономимо гроші на Ель. Що у нас? Вугілля. Так, до кошика. Перевірити кошик. А скільки потрібно вугілля купити? Блін, треба в квести повернутися, напевно. Ні. Так. А я 50 купив, да? Нахера мені 50? Так. Потрібно 10, нам потрібно зовсім трішки. Так, приймаємо до кошика. О, торгуватися. Ми ж красномовні. Давайте поговоримо про ціну. Певна річ. Так, торгівля. Наші гроші, початкова ціна, остання пропозиція торговця. Наша початкова пропозиція. Ну, давайте спробуємо. Коротше, потрібно буде дивитися на його посмішку. Заплатити. Давайте. О, а гроші треба було в баті взяти? Блядь. Звісно, що я ті гроші не взяв. Ось мені репутація втрачена, я зрозумів, побігли по гроші. Я ж не знав, що їх потрібно було брати, блін. Я ж із вами говорив, а не батю слухав. Правильно кажу, слухай батю. Завжди щось іде по бороді. Нічого страшного, зараз до мамки сходимо. Зараз будемо тиснути. Так.
Так, відкриваємо двері. Так, тут грошей немає. Сість. А де гроші? Сокира. Взяти не можемо. Так, ну тут в баті теж немає. А де гроші взяти? Так, пацани, у нас проблемки. От завжди в мене щось не по плану йде. Ця скринька, вона закрита під 10 замків. А де гроші? Це, коротше, купив. Так, в мене є інвентар, да? Грошей немає, є куча різного сміття. А де гроші? І побита морда в мене є. Якщо сісти. Так. Де гроші? Привіт. Набрати їжі. Так ні, ну мені ж батя повинен був дати грошей. За життя. Ану, мамка. Ma? Ma? О, дорослий мужик і ниж. Хіба так можна? Oh, now, stop squealing like a baby and show me that. Ну, зараз мама нас підлікує. There you are, good as new. О, дякую, You мам. ought to learn to do that yourself. Thanks, Ma. Дякую, мамо. Погнали до баті гроші просити, скажемо, що у нас тут, типу, проблемки серйозні. Хай батя допоможе. Так, у нас тут є з вами втома, потрібно буде обережнішими, да? Дай, будь ласка, грошей, а то у нас проблемки серйозні. Стосовно того, що нам треба зробити. About time. Have you got everything I wanted? Ні, я зробив не все. Так, я забрав борг. Kunish didn't want to pay, so I got no money for those things you sold him. But I took them in lieu of the debt. Took, meaning he gave them to you, or took, meaning stole? If he didn't pay, then they're still ours. How can you steal something that's yours? Fair point. Give it to me then, and here's Ні, some я money тільки for the буквально тільки буквально почав грати, у мене щось тут репутація просто по бороді іде, і в мене немає грошей на вугілля. І я не розумію, чому. О, отримано 7... От, блін, батя, коротше, не міг він зразу ті гроші мені дати. Капець. Цю малину мені псує. Коротше, я йому приніс молоток, цвяхи і сокири, він мені тільки тоді гроші дав. Коза. Ну що, давай торгувати. Па-па-пам. Нам потрібно 10. Бачите, обійшлися без імпровізації. Ой, ну слухай, збирати травички, мені здається, то занадто довго. Так, торгуватися. Can we do something about the price? Sure, why not? Давай, спробуємо. Так. Він, типу, задоволений. Давайте почнемо з 4 і 5. Я думаю, це непогано. Зробити пропозицію спочатку потрібно йому, да? What about this? That's not enough. Це нормальна ціна, ну що ти починаєш? Давайте трішки піднім... Отак. Ну ні, я грабувати нікого не буду, це точно. See now, I knew we'd come to an agreement.
Так, зекономили трішки грошей, це класно. Купили вугілля. Тепер, куди нам потрібно? По завданням купити на ринку мішок вугілля купили. А що у нас тут ще? Це не що? Заняття з бою... О, давайте зганяємо на заняття з бою мечами. Погнали. Ні, це не до нас. Що це таке? Опа-па. Insulting our king. What insult? I say only the truth. Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege. А до чого тут кубики і Why not? крадіжки, What is this Євгеній? Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The Так, German у нас court тут selected серйозний Rupert of the політичний Palatine as діалог. king, because your Wenceslas would not go to their deeds even. German counts. Traitors. Now even the Pope God be with is you, opposed Henry. to your king. I'm with you, Matthew. Дай Боже і вам, хлопці. Так, що тут у нас? Deutsch is spouting shit. What? Just listen and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. Воз'єднати імперію, правильно. Austrians. And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. Ой, мені здається, ця історія з Залузним то просто якась херня, яка роздувається, ніхто його не зніме. Якщо його знімуть, це буде повний пиздець. Десь то якийсь один дурень херню сказав, інші дурні підхопили. Jobs had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and forget about Gutenberg. Так давай спочатку можна потренуватися на мечах битися, а потім з відмічкою йти по кубики. Що тобі ті кубики так спокою не дають? Давайте поговоримо краще про Ель і про цицьки. Ми ж типу в барі сидимо. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. Well, what can you do? Німець дурень, але що тут нічого. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? О, буде бійка, німця потрібно провчити. О, давайте, я вмію битися. Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge parliament. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But О, да, маляр штукатур, це нормальна тема. What do you say, Henry? But I was going to get ale for father and a few other things. We're finishing Sir Radzig's sword. come on. Doing a few handfuls of manure is not gonna take all day. Коротше, нас пацани на якусь херню підбивають, да? Ми ж не можемо друзям відмовити. 100% потрібно буде йти і їм допомагати. Are you with us? Ні, ну дружочків-пирожочків через бедро кидати не можна. Погнали з пацанами. Ну, звісно, з вами. Well, father can wait a while. My words exactly. I knew you wouldn't miss out on all the fun. Let's go. Своїх пацанів кидати не можна, так, куди йдемо? Ну ви йдіть давайте, я ж не знаю, куди йти. Пацани. Damn. Що ви поставали? Так, у нас перша проблемка, хлопці. Давайте я вас ма поштовхаю, ви там розчахлитеся, ні? О, нарешті. Стоять. Господи, ні кроку без мене не можуть зробити, ні одного маленького кроку, все на мені. Я не знаю взагалі, як ви в цьому світі виживали, поки мене тут не було. Так, ідіть з друзями до хати німця, погнали. Да, нормальна тема. Так, що робити? Поговорити? So are we doing this or not? Wait. We have to check that the coast is clear. Why? Deutsch is in the tavern. But maybe you noticed after all these years that he has a wife and a son. And that's a problem?
Aye, А it до якої is. дівулі? Henry, you gotta lure her away somehow. Why me? Про яку дівулю мова? Yeah. Блін, хлопці, тут же всього так багато, я все не можу встигати. У нас тут зараз будемо штукатурами працювати. Так, що робимо? Відманіть дружину німця. А, типу, поговорити з нею? What do you want, lad? Чого хочеш, хлопче? Так, ваш чоловік чинить лихо або пусте. Ну, пусте ми, типу, підемо. I Давайте. just went by the tavern and your husband was in there talking nonsense. I thought someone should take him home before he gets himself in trouble. What sort of nonsense? Well, he kept saying that Sigismund was right and King Wenceslas is a drunkard. That sort of thing. Що ну таке? Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Коротше, навішали лапші його дружині на вуха, тепер вона піде його, ну як, витягувати із бару, да? А ми підемо застосувати. Ми підемо з пацанами. А, власне, да. Репутація втрачена. Блін, мені реально, я так розумію, в мене скоро вся репутація по бороді так піде. Ой, фу, руками. Та ну ні, я в такі гівняні ігри не граю, пацани. What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet! For king and country! For king and country, my ass. This is all good, clean, fun. Коротше, на якусь гівняну я гру підписався, якби знав, не погоджувався. Ні-ні-ні. That would be sweet. Фу, блін. Woohoo! Eat shit, doshes. Ну, яко... What the fuck do you think you're doing? О, папа, бійка. Hey, Hans, can't you see? We're decorating your house for you. It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. Потрібно тікати чи потрібно We're just битися? doing what we have Що ми to будемо do. робити? Horse Hans! I'll make those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are О, you doing here, планується бійка. Zbyszek? Коротше, хай мої пацани б'ються, я там буду, типу, із стелів ворогам накидувати, насипати. Перший пішов, оп, папа. Я думав, воно, типу, має якось прилипнути до обличчя. I'll make you pay for that. Ну, факер, мені здається, трішки інакше перекладається, але добре. Хай буде курва. А, так, ой, свої головне не бити. Kurva fix! Ну-ка. Дай вдарю, дай вдарю. Given up already. А, хто мене в спину б'є постійно? Та, ну перемкнись. Ти... Тихо, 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 тихо. А, типу, все. Блін, я не міг просто перемкнутися. Я таб нажимаю, воно не нажимається. Ви що, не можете його вирубити без мене? Я вам зараз допоможу, дивіться. Так, каратне діло. Куди тікати? А де моя дівуля сидить? Знову мені морду побили. Ну, до мами не буду йти, ми ж типу мужики. Так, тут у нас Ель має бути, да? Що нам ще потрібно? Так, а де цей млин? Давайте глянемо на карті. Тут можна позначки ставити чи ні? Ну, таке пролюбив момент. А, напевно, десь сюди, да, потрібно було бігти. Так, ми тут, та можна сюди і пробігти. Я думаю, млин буде десь тут, напевно, да? Окей. Блін, у мене ні витривалості немає, ні сили немає, взагалі нічого немає.
Ми не мутимо? Ну тобто як це не мутимо? Це ж моя дівуля, чи ні? Ah, yes. Так, зустрітися з хлопцями. А, нам сюди потрібно. І до матері. Так, це що таке? Зустрітися з хлопцями. Сюди нам потрібно йти. Блін, взагалі не в ту сторону. Окей. А ми ось тут. Ой-ой-ой, так, щось я взагалі тут вже заблукав, як завжди. Погнали. Блін, то з одного краю, то в інший край, 150 цих квестів, морда побита, треба до мамки сходити підлікуватися. Охорони зараз мені ще тут наваляє. Щось у мене аж в очах потемніло. Так, ну що тут у нас, як справи? Що скажете? Бачили, як я їм нормально насипав, чи ні? That was pretty close, eh? That old bastard didn't stand a chance. True, but I'm worried that fucker Hans will snitch on us. Well, let him. Then I'll snitch on him. And anyway, what can they do to us for throwing a Ну bit так, of що тут dung? такого? Трішки гівном покидалося, та й нормальна тема. В любій незрозумілій ситуації кидайтеся гівном. Так. Пощастило, що Іванка нас попередила. Давайте оберемо цю тему. It's a good thing your Hanko warned us. Well-behaved girl like that. I'm surprised she didn't call the catch pole. She must have seen Matthias. What do you mean? Because he fancies her. And I think maybe she likes the look of him too. О, у нас тут ще один любовний роман намічається. Shut up, you idiot. Так. Гарно впорались з ним. А, це просто діалоги, неважливо, що обирати, да? Never a dull moment with you lot. А відмичку потрібно брати в когось із своїх по цих дружочків, да? У кого відмичку можна взяти? Так, з тобою поговорити я не можу. Фріц. God save you, Henry. А де відмичку взяти? Вони зі мною говорити не хочуть. О, а може відмичку можна в магазині купити? Так, де тут магазин? Якраз перед носом, да? Погнали до магазину. Щось продам і куплю собі відмичку. В якій скринці, знову ж таки. Так мені Фріц ніхера не дає. Ну в якого Фріца, дивись. Фріца у Фріца. Що тобі Фріц? Він мене через ліве бедро кидає і не хоче зі мною говорити, як у нього щось можна взяти. Фріц, дай мені, будь ласка, відмичку. Hey. Чи мені потрібно дочекатися, доки він там до якоїсь певної точки дійде. Кринців, Фріца. God save Угу. Hates mustard. Вони, коротше, по ідеї, знову пити йдуть. Серед білого дня. That's a nuisance. Can you think of anything I can do with it? Look, it's all about the seasoning. Та ні, я не спішу, ну просто типу відмичку, Фріца візьме відмичку, а Фріц теж їй давати просто не хоче. І, ну, я ж турбуюся. Та вони, типу, прийшли додому відпочивати, да? Давай, підіймайся. Ну ти серйозно, чувак? Господи, ти навіть додому без мене зайти не можеш.
Дякую, нарешті. Він би реально додому без... Ти взяв. А, пішов працювати на огород, добре. Так, Фріц. Ну що ти тут, друг? Ти серйозно? Мені здається, Фріц мене знову через бедро киданув. А що тут можна взяти? Палець... Ну, блін, обкрадати, напевно, друганів своїх це неправильно. Не буду я тут нічого красти. Погнали за Фріцом, поки він не звалив далеко. Де вони взагалі пішли? Блін, а он він іде, да? Да. Коротше, можна було просто стояти на місці і дивитися в небо. Кай, відмичку, де ту відмичку знайти? Яку травичку збирати? О, що там? О, умитися. Давайте вмиємося. Вмилися от дійсно, наскільки це можливо. Ми тепер стали чистенькими, гарненькими. Будемо подобатись дівчатам. А тут... А, ось тут, да, травичка, кропива. Що з нею робити? А, типу ця гра не така проста, як здавалось на перший погляд, да? Теж буде якийсь симулятор бомжа. Збираю все в підряд і роби з гівна цукерку. Окей. Хлопці погнали копати землю, да? Фріц, друже. Друг, брат. Ні? Дай відмичку. Я зрозумів. Не буде в мене діла з цим Фріцом. Але тоді поб'ємося. Залишуся без відмички. А давайте сходимо до... Новий рівень правництва отримали з вами. Давайте сходимо, типу, ну як, не на ринок, а до торговців, спробуємо її купити, можливо. З Б'янкою поговори. А Б'янка та де? Так, дивіться. Ми ось тут знаходимось. Тут у нас що? Іти до матері, щоб вона вас підлатала. Ми до неї йти не будемо, типу мужики. Потім, що у нас тут? Купити L і тут тренування. Давайте сходимо до торговця. Можливо, у торговця можна буде купити відмичку. Так, напевно, потрібно другий поверх піднятися. Це хто? Якийсь селянин просто, да? Зламати замок, така собі історія, мені здається, потім по шиї надають. І тут, блін, серйозно? А де цей торговець? І відмичку купити. А, ось. Good day to you. What do you need? Так, що мені потрібна відмичка. Давайте торгувати. Так, зброя, броня, їжа. Важливі речі, різне. Малий набір коваля. Малий набір шивця. Ага, я зрозумів. А я можу щось продати? Ой, Євгеній, я від тебе іншого не очікував, тільки ха-ха-ха. І щоб якось підтримати. Тільки у мельників. Блін, серію потрібно назвати було, типу, у пошуках відмички. Погнали, тоді потренуємося, трішки на мечах битися. Have you recovered from yesterday's great wound? That was nothing. То дрібниці. Ми справжні чоловіки, ми нічого не боїмося, порізані руки, побиті No mother's обличчя. happy when a son starts to take an interest in swords. Where there's weapons, there's death. The question is, what do you want? Чого I don't хочеш want to ти? rot in this hole forever. I feel like I don't belong here. I want to live and see the world. The world's a dangerous place and I need to know how to protect myself. Коротше, наша дружочка тут феноменальні плани. Хоче подорожувати по світу і тому подібне. Не хоче гнити у цій дірі. So, are you ready to get stuck in?
Так, погнали битися. Yes. All right, I wait on the ground by the sheepfold as usual. Так, я буду чекати біля кошари, як завжди. Ну, давай, ми з тобою пройдемо. Я думаю, це буде нормальна тема. І у нього броня нормальна, меч нормальний, не те, що ми. Як завжди в якихось лахміттях ходимо. Блін, у мене все обличчя в крові, нічого не видно. Ладно, до мамки все одно йти не будемо. Все нормально буде. Тіп, сходити краще до мамки підлікуватися. Окей, мамо, ми йдемо до тебе. А ми не можемо відмичку скрафтити? Ну там тудим-сюдим, ми ж ковалі, там взяли шматочок металу, там взяли молоток в руки, викували усе. Чи це так не працює тут? Мам, ти де? Оп. О. Мені здається... У мене рана. Мені здається, скоро мама мене нахер пошле. Так, давайте це пропустимо, ми це вже говорили. Так, як новенький, чудово. Thanks, Ma. Пора самому це навчитися робити, ну колись навчимося. Ай, вона нас повністю лікує, да? Це нормальна тема. Прям мама така молодчинка. В якому місці це я нитик? Ти хоч один приклад, будь ласка, наведи. Голослівні звинувачення просто. Я думав, ми з тобою друзями будемо разом в ігри грати, а ти ось так починаєш нашу дружбу. Все з тобою зрозуміло, Євгеній. Ой, так, а куди нам? Нам десь сюди, да, потрібно було? Так, я готовий битися, погнали. So, can we get started? Да, можемо починати. Погнали. We can. We can, ми можемо, And since добре. today's the last time we'll be seeing each other, you can show me everything I've taught you so far. Ой, блін, мужика, чому ти мене вчив? Оце головне питання. А де мій меч? Опа-па. Let's start with the basics. Keep moving. Your life depends on it. Ой-ой-ой. All right. Now try to hit me. You have to put your weight into your attack. Тепер спробуй мене... If you just fiddle Ой-ой-ой. around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Never repeat yourself. Ой, я тут зараз нарубаю. Nice. Nice. Good. Once again, fine. Not bad. Again, the point of the blade is for stabbing. Try it a few times. О, дякую, Євгеній. Good. Once again. Nice. Good. Good. Let's try Ой, а something ти де? else. One strike I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another. Good. Once again. А, типу комбінована історія, да? Ой, я втомився, я зрозумів, пішов я нахер. Fine. Треба відпочити. Ой-ой-ой, та куди ж ти мене б'єш? Іди нахер. Що, з ума зійшов? Б'є він мене. Not bad. Again. Again. Це? Ти отримав на горіхи? Хух. I don't know about you, but I'm tired and thirsty. Remember though, train hard. А, він втомився, да? Master swordsman overnight. You have to work and work.
And the main thing is to use what you've learned in real combat. There's nothing better than experience, believe me. Коротше, ми побилися, ми молодці, треба щось і з'їсти. Що ми можемо з'їсти? Броня, їжа. Можна з'їсти морковку. Я тобі кажу, можна було не лікуватися, ну ось тут паніку розвели в коментарях. Ой, куди ти побитим іде, зараз тебе там... Щось тобі там зроблять, кудись тебе посадять там. Це було нормально. Питання, де взяти відмичку? Ну, давайте ще до другана свого сходимо, може він там передумав. Не дає він мені ту відмичку, щось... Диви, Фріц, воно бачиш, Фріц працює на огороді. Бачиш, дивись. Стоїть раком, працює на огороді, підходимо до Фріца. А, це Адам. Це Матвій. Фріц, друг, дай відмичку. Одну, будь ласка, маленьку. Як справи? Даси відмичку? Будь ласка, одну відмичку дай мені, Фріц. Євгеній, мені здається, Фріц так само, як і ти, мене взагалі не любить, тому... Так не працює. У нас якби проблемка. Так, погнали до нашої дівулі. О! А от там якась ковальня. Я можу типу скрафтити собі її? For the kitchen or the field, my fine wares will brighten your every day. Підожди. Some change for you here. Thank you. Implements, А ну-ка. instruments, and My God, what happened to you? You look like you've been assaulted. Давайте поторгуємо. Що вона... Так, набір бронника. Надійний спутник, сокира, Бернардаря якась. Підкова, малий... Блін, а де... Блін, чуваки, мені потрібна та відмичка. Це все херня, типу, що ви мені тут писали, да? Ніякої відмички в цій грі взагалі немає, да? Давайте поторгуємо. Кравця, малий набір кравця, Дамаск, парча. Чи парча. Коротше, поторгували. Качай двуручку, купую меч. Я так розумію, поки що я можу тільки палець посмоктати. Так, таверна. Оце наша дівуля. Б'янка, поговорити. А де ви казали, в кості пограти можна? Отут, да? Чи ні? Ні, не тут. Ну, а з ними можна пограти. Сісти. Давайте поговоримо. If it's charcoal you want, talk to my hired hand. I've no time now. Інвентар. А що тут інвентар взагалі? Ключ від скрині, ключ кунеша, ключ від дверей. Коротше, в мене куча різної херні і нічого потрібного. Б'янка, давай поговоримо з Б'янкою. Дай Боже, красуне, маєш нині гарний вигляд. І ти красунчик. Хоп-пам. Так. Давайте, типу, і трішки по вухам поїздимо. Your beauty, of course. Oh, noble sir, I'm as honored as any simple maid can be. And apart from my beauty, what else might your worship desire?
Так, глек для батька. Німець меле дурниці, ну. Так, глек для батька. I need ale for father. A pitcher as usual? Aye. Bring me a cool one from the cellar. But of course. Так, вона нам дає типу глек для батька, нам потрібно швидко бігти та нести батьку, щоб він був холодний, щоб батя нам по ушам не нападавав. You are. Thanks. It's on me today. You can pay me back this evening. Out of the question. Опа-па! Here you go. And this evening I'll have something Якісь у more нас for тут you. натяки пішли на відплату. I can't wait. Thanks. You'll have something to look forward to this evening. Ввечері на тебе щось чекає. І на тебе. Oh, by the way, that shifty-looking fellow was asking after you. Так, один підозрілий... Паник? I suppose. He's a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. But what Коротше, Ванник обкрадає людей? He promised to teach me how to use a sword. What use would that be to you? Може, у Ванника є відмичка, якщо він типу всіх обкрадає? I'll be going now. Я думаю, нормальна тема. Треба буде з Ванником поговорити. Something special for you. Is that so? Now what would that be? Your favorite, Savior Schnapps. Really? You're an angel. I hope you'll thank me properly later. Коротше, не тільки він до неї яйця підкатує, а вона до нього свої цицьки теж підкатує. Hungry. I'm glad you. Так, погнали до баті, бо батя зараз надає нам. Так, новий запис у кодексі, потім почитаємо, побігли. Перепригнули. Навіщо мені та доска? Я біжу до баті. Потім всі доски, бо батя зараз нам розкаже. Чекайте своїми кубиками, що тобі ті кубики покою не дають? Так, батя, тримай. Ну, звісно, я все зробив. I have charcoal, the hilt, and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Well done. Right. Let's see what kind of job the master in Sasau did for us. Look at that, lad. Well, that's what I call craftsmanship. What does the inscription mean? Damned if I know. Doesn't look like Czech to me. Latin, maybe? Так, не схоже на чеську, латинь. Ну, латинь ми теж не вчили, так що ми не прочитаємо. Ми чеську не сильно знаємо. We got the charcoal. Good. We'll fire up the forge. We'll put it all together. Давайте почнемо працювати. By the way, someone paid me a call. I reckon you might know what it was about. I'm not sure. Really? Because I'm pretty sure you and your Та ну куди я спішу? Ну ви мені розказуєте, типу, ходи до Фріца, візьми відмичку. Ну немає у Фріца тієї відмички, що ви тепер знову на мене накинулись. What got into you, Hal? That Deutsch was talking treason in the tavern about Sigismund and the king. He got what he deserved. Це типу, як там, вивчити чеську або латинь, да? Ти про цей момент? Я вас, Євгеній, слухаю і навіть читаю. I have a trade to run. The German pays well. And having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. You understand? Коротше, батя вичитує нас, що ми трішки гівном покидалися. Дивись мені в очі. Do you understand? I understand. Good. Then we'll never have this conversation again. So you think it's right to let traitors speak ill of our king? The boy gets caught, making a fool of himself, and he still hasn't learned his lesson. So Deutsch spouts rubbish, and what? You turn into a common thug. You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong,
Try using your mouth. От правильно батя каже, якщо хочеш когось переконати, використовуй мозги, а не кулак. То красномовність я правильно робив, що й качав. Будем всіх забалакувати до смерті. Furnace is ready. Та горить усе. I'll heat it up, and when I take it out, you slip the grip on so it fits exactly. You know what you're doing. Та звісно, що я знаю, що робити. 100 раз так робив. Do it. Good. Once more. Зараз та херня така раз розкололася і гарячий меч йому в руки. Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. Блін, 2018 рік, здається, грі, а зроблено, ну, в плані графіки доволі класно. Father, why did you leave Prague? Ну, ти Whoever поїхав heard з of a Праги. master swordsmith making horseshoes in a village? I had my reasons, Hal. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Коротше, у батьки є якісь скелети в шкафу, не хоче він розказати свою історію, чому він з Праги звалив. Better than now. He built half of Prague and a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Better than Wenceslas. Better by far. Ну, дивись, я б назвав, що це прям такі сильні баги. Doesn't have it easy. Ну, ідеального нічого нема. Те, що там наші дружочки-пирожочки трішки десь застряють, ну, їх там можна піддати, підіпхнути, пару підсрачників дати, та й все і нормально. Do you think Але, ну, Charles реально would have brought класно an army виглядає. down on his own people like Sigismund? No. Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. Ягнятко, і в 2024-23 році квадратні ігри роблять. Give it here, and we'll put it all together. П'ятий раз, ну, можна сказати, задрот фанат, якщо п'ятий раз. Та не обов'язково стиль, є просто ігри зроблені на колінах, да і все. It's magnificent. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. О. Good day to you, Teresa. О, це нова дівчуля, у нас буде дві дівчулі. They're in the trunk in the living room. Вони у скрині, блядь. Хлопці, у скрині. А ви мені про відмичку якусь писали. Сходіть за цвяхами. Так. У скрині. Так, принесіть Терезі цвяхи. А ну-ка, я правильно думаю? У скрині. Блять. А ні, це не воно. Блять. Сука. Зачекайте. Де мої завдання? Квести. Принесіть Терезі цвяхи. Так, стоп. Журнал. Так. Головні. Так, у вас нарешті гарно. А, типу цвяхи в мене в інвентарі. Так, різне. А, цвяхи, блін. Сука, я ніхера не вгадав. На свої цвяхи. А я думав у скрині, блін. So, how's Bianca? She's fine. Why do you ask? Just wondering. Will you be going to the dance this evening? We will. Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way.
That sword is truly beautiful. Да, меч, якби ти знав, який в мене меч красивий. Опа-па. Fine lass, eh? Да-да-да. Now stop staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. Час його випробувати. А батя, коротше, шара як мечом махати, да? We did a fine job. Мені здається, I would expect nothing less from such a renowned swordsman. О, це типу наш командир. Those days are gone, sir. You haven't lost your skills, though. Та ну як можна втратити хист? Це як на велику кататися. Якщо навчився, то все життя будеш пам'ятати. А дайте мені помахати їй. Я ж там, типу, теж мечник туди-сюди. Sir, what good is a sword to a commoner? Try it. Ну, правильно, хай спробує. Хай батя помовче. Коротше, як казала моя бабуся, тобі тільки коровам хвости на фермі крутити, а не мечом махати. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, Svan? True, Sir Radzig. If I'd have had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. Блін, а хтось розкаже цю історію. Знову і ці чуваки згадують про Прагу, про якусь історію. Всі такі морозяться, тільки якісь натяки дають. Що ж там той батя в тій Прагі робив? Learn from your father. He truly is a master of his craft. I'm sure our paths will cross again. They certainly will. Коротше, це ви мене натякаєте, кому первому треба буде меч в сраку загнати, я зрозумів. Good work, Martin. Ну, а цей усатий типу нормальний, свій мужик, да? Із козлячою борідкою. It's been an honor, Sir Isvan. Have a safe journey to Sasau. The honor is mine, Sir Radzig. Радзигу. Thank you for the hospitality. A long, peculiar history. That was a long time ago. Це ти про те, що в шапці, да? Sometime, but not today. Will you teach me how to use it like Sir Ну, я так зрозумію, на протязі всієї гри буду піди туди, принеси те, забери те. Я стану тут, типу, командиром, капітаном, коли я буду всім там роздавати накази. Ідіть туди, зробіть от те. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. You talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders. I want to end my days in Skalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first I'd like to see the world, meet new people. Коротше, Потя хоче спокою відпочивати, а в того шило в сраці крута постійно у пошуках пригод. A messenger. He was in a hurry. What's happened? Опа-па. Приїхали. Коротше, глина нам. Та які
кубики проїбали, блядь, ну як їх можна було знайти? Мене навіть відмички не було. Ну що ж ви тими кубиками? Мені меча в руки дають, пацани, зараз будемо битися. I'll go with you. No. You'll do what I say right now. Give the sword to Sir Radzig. If anything happens, he'll take care of you. He owes me. Так, віддаю меча пану Рацику, якщо що. Та я буду битися, я так 100 раз робив. Да, ворота в них слабенькі. Рятуй Терезу, кубики тютю. Все буде нормально. Thank God! Get inside, quick! We have to shut the gates! Get running, people! Come on! Mind this for me. Are you mad? You can't go back! Get through the gates! Блядь, батя нормально, короче, всіх розвалює. Так, що за лисий хрін на коні? Походу, батя точно там у Прагі був якимсь воїном, усіх вбивав, а потім втомився і пішов як на спочинок. Я тобі кажу, він крутий. Ах ти криса усата! Треба цього лисого запомнить. Куди жінок б'єш? І мамку вбили! Блін, чуваки, бля. Ах ти гнида лиса. Капець. Блядь, я того лису запам'ятав. Блядь, сука, спочатку гукають типу Генрі, давай біжи сюди, там все буде класно, тут, короче, давай, бігай кругом. Так а Тересу як я мав врятувати? Блін, чуваки, ви мені тут навалюєте? Тікай, ну, в мене завдання тікати. Знайди коня, їдьте до Тальмберга. Так, я так розумію, мені туди донизу потрібно бігти. Тун-турун-тун-тун, турун-тун-тун-тун-тун. Сюди. О, блядь! Іди нахер! Блядь, мені пиздець, да? Походу, да. А де мій меч? Де мій меч? Меч! Ті... Блять. Фух. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Щось пішло не по плану. Сука, гарний. Саме найкращий стрім був. Головне, що всім сподобалось.
Тигадик, тигадик. А, оно ті хлопці біжать за Терезою, напевно. Зараз я її врятую. Потрібно тільки залишити тобі собі оцю, як її, там, типу, стамину. А як меч витягти? О, та все, блядь. І мені мглина. Давай в спину. Вони мене реально не бачать. Ти куди? Блядь, ну ти серйозно, чувак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, та що ж ти? Мені здається, ідея бити полиці була херовою. Ну, у мене майже вийшло. Я був дуже-дуже близький до перемоги. Я просто вирішив йому трішки піддатися. Добре, дубль 2, то все херня, давайте по-новому. Де головне врятувати дівчину, да, ви кажете, потрібно? Не я правильно збіжу? Вліво до млина. Де той млин взагалі? Так, давайте по міні-карті подивимося. Я знаходжуся ось тут. Напишіть мені, будь ласка, де знаходиться млин. Ми зараз ось тут на цій стежці. Внизу ось тут? Чи внизу ось тут? Оце млин, да? Де я, типу, позначку поставив, оце млин, да? Ні? Тут млин? Ні, є. Євгеній, з тебе підказки такі собі. Отут, де позначка, да? Окей, все, дякую. Ви б так зразу написали, то там тудим-сюдим. Значить мені... Ой, я тут можу спуститися? Ну все, бачите, раз все зробили. Ой, вона кричить, де вона там? Меч? Меч, витягни меч. Ідіть нахер, блядь. Ой, походу, блядь, новий запис. Ой, ти куди ви? Ти. Кінь, блядь, я зрозумів. Ну, я майже врятував. Короче, просто я все, зараз, хвилиночку. Так, керування. Треба дещо змінити, щоб мені було зручніше, хвилиночку. Ой, не те. Сюди. Ай, ні, не так. Зачекайте. Скинути. Так, все чудово. Підтвердити. Да. Гаразд. Ага, конфлікт. Так, хвилиночку, значить потрібно змінити. Конфлікти. Пум. Тут які конфлікти? Так, ти серйозно? Це чудово підтвердити. Окей. Так, завантаження. Все, зараз буде все нормально. Все, побігли.
Там, я так розумію, потрібно зразу на коня застрибувати і похер на тих чуваків, да, щоб мені не навалили. Don't touch me, or I'll kill you! Go to hell, you Tatar beast! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой-ой-ой-ой, блін. Ага, блядь. Ідіть нахер. Так гарно починалося. Щоб сісти на коня, потрібно буковку X нажимати. Я думав, блін, просто дію нажати. Потрібно, блін, з налаштуванням розібратися. Мені здається, я зроблю з 10. Ти мені там, типу, на якому там казав режимі Євгеній грати потрібно. Знаючи мене, типу, якби тут було щось на рівні, типу, рівень немовляти, я б вибирав би рівень немовляти. Уб'єш ти їх без мене. Go to hell, you Tatar beast! Так, я так розумію, можна тікати, да? Так, верхова їзда. Ви можете покликати свого коня. Рись. Так, звичайний хід дає вашому коневі можливість перепочити. Так, лівий галоп – це ідеальне поєднання. Ну, погнали. Не знаю, що з цього вийде, мене зараз ще на коні 8 разів б'ють. Ай, а ти мишкою не повертаєш, да? О, така собі історія, я тебе зрозумів. Так, гру збережно, ми типу втекли. Чому не можна... Блін, в Red Dead Redemption класно було мишкою, можна було повертати. Така собі історія. Ой-ой-ой. Давай, біжи, дурна коняка. Потікай. Ой-ой-ой, яке тут криве управління. Перепригуй. О, ні, не молодець. Ой-ой-ой-ой-ой, куди я заліз? Приг? Не приг, да? Така собі історія. Коротше, мені пиздець знову. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так. Ти впав з коня. Мені взагалі не подобається управління конем. Я не роз... Так, потрібно почитати, що там після налаштування. Такий, коротше, з мене собі їздок. Так, керування. Інвентар, різне. Бій, рух.
А де тут верхова їзда, я не розумію. Загальне. Повернути ліворуч. Так, сюди. Ну, якісь проблемки у мене тут, да, починаються? Які проблемки? Ой, блін. Так, хвилиночку, мені потрібно з цим розібратися. Мене це не влаштовує взагалі. Я можу якось ці налаштування звідси брати? Так. Це на Є. Якщо це зробити на К, окей. Так, підождіть. Я буду страждати, а ти біжи. Так, підтвердити, окей. Це назад. Завантажити. Погоня. А ну-ка. Надіюсь, все буде працювати. Зараз мені просто потрібно розібратися трішки з налаштуваннями для моїх кривих рук, а потім буде все добре. Так, стріла в нозі це погано, ну знову ж таки маємо подолати цю історію. Так, кінь також втомлюється, да? Погана історія. Він реально херово повертає. Та блін, я ж нажимаю цей їбучий shift. Біжи, давай, тупорилий кінь. Left. Talmberg is to the left, along the street. Чому він швидше не біжить? Хоче мені глина. Треба, коротше, виляти хвостом, вони по мені не будуть... Блядь. Це якийсь пиздець. Є криворуки, це просто жах. Це ж було нормально, я нормально бігав. Чому він потім перестав бігти, той кінь?
погнали. Я якраз не диви. Класний початок, він біжить швидко. Це чудово, просто ідеально біжить. Реально щось трішки було незрозуміло по плану, тепер все в налаштуваннях я змінив, але він все одно біжить класно. Так, наліво, да, потрібно? Окей. Так, коротше, я навчився їздити на коні, вибачте. Трішки тормозив, тепер все має бути нормально. Ну, я так розумію, я дуже сильно натормозив тільки з тими якимись кубиками незрозумілими. І то, ну, типу, знайди відмичку, візьми її у Фріца. Як її взяти в того Фріца, коли він за мною не хотів говорити. З управлінням конем я розібрався, тепер все буде добре. Так, записи у кодексі, думаю, можна не чекати. Потрібно тікати. Надіюсь, я тікаю правильно. Так, це селяни, їх можна не боятися, да? Ой, ой-ой-ой, куда ти, блядь? Сука. Блін. Знову цей хер перестав бігти, блядь. Ой, яке ж ти тупорила, це... Я не розумію, що з цим конем не так. Да сука. Нормально біг же, що трапилось? Так, сходіть, будь ласка, зробіть там собі чай, каву, там візьміть бутерброди, через 10 хвилин прийдете, а то в мене тут щось реально все йде, блядь, не те, що по бороді, по жіночому статевому органу. Нормально все ж було. О, нормально біжиш. Чому ти потім перестаєш нормально бігти? Кажно, що там спустило. І так, ну, нормально біжить, ну, типу, все класно. А в чому потім проблема, я, блядь, реально хар його знаю. Так, блядь, ну куди ж ти? Left. Talmberg is to the left, along the stream. А це що було? Та в рот тобі ноги, коняко, вставай, давай! Де кінь, де кінь, де кінь? Блять, коня вбили, це пиздець. Що робить? Тікай! А ти не можеш втекти. Та як так? За що мені це все? А, та ну все, тут немає сенсу. Блін, ця гра проти мене. Ну де мені тепер того коня взяти із стрілою в сраці? Це капець. Фух. Як його вбити могли? Коротше, Євгеній мене прокляв і пішов спати. Це 100%. Давай завантажуйся вже, нам потрібно тікати. Блін, тепер ігра проти мене. Блять. Ой, йой-йой-йой-йой, хлопці. О.
Left. Hamburg is to the left, along the stream. Run for it. Ну, ягнятко, можна і так сказати. У мене, коротше, тут типу кінь втомився, через те я не міг швидко бігти. Я зрозумів, окей. Давай перескакуй, блядь, потрібно в них втекти. Ну, коня тут починає носити на поворотах, як п'яного. Давай, друг, нормально біжи. Під нахер, під ногами. Зараз кінь знову втомиться. Блін, да скільки ж можна бігти уже? Хух, нарешті, слава яйцям. Фух. Так, я вибачаюся за ці організаційні моменти і мою криворукість. Що по них ніхто не стріляє? Давайте там типу із башен, там із мурів, пів-пів, там стрілами, арбалетами. А вони навіть ні по кому не попали, да? Такі собі мамкині снайпера. Швидше ми зачиняємо браму. Мені потрібно ногу підлатати, до речі, пацани. Someone give him a drink. And bring hot wine and bandages. Так, молодець попив води. Зараз буде історія про те, як все пішло по бороді. Ну що? Звідки ти? Що біса сталося? Я із Скалиці. Вони спалили його дотла. Та безжально всіх убили. Хто спалив його дотла? Величезне військо. Напали без попередження. Я не знаю. Ніколи не чув їхні мови, ніколи не бачив їхніх обладунків. А, це типу якийсь шеф був їхній, да? Татари. Давайте на рахунок, раз, два, три, витягуємо стрілу. Тисни зуби, хлопче. Гоп! І в очах потемніло. Easy. All done. Ну що, дасте мені стрілу на пам'ять? The arrow missed the bone. It only needed bandaging, and I've done that often enough before. War is a good teacher. Can you stand? There you go. Good as new. Як новенький, блядь. Чувак чуть не помолиться з ніг. Дякую. If you idlers nothing better to do, get back to work. Ой, блін, нормально так йому навалили. Can you manage? Пошкандибали далі.
ти яка в собацюри пащека велика. Sir, this is a survivor from... I heard, Robard. Tell me, boy, what exactly happened? Did you see the ensigns of the attackers? Ти бачив їхні стяги, чи вдалося ще комусь вижити? I don't know what army it was. Насправді не знаю, хто це був. Безліч стягів майоріла на пагорбі біля скалиці. Загарбники говорили чужоземною мовою. Багато людей сховалося у замку. And as I fled, they shouted from the battlements that I should come and warn you. The soldiers the boy didn't recognize. They could be those Cumans of Sigismund's. It said they came to Hungary from the east, and now they're the core of his army. Sacking Kuttenberg must have given him a taste for stolen silver. Skalitz is a small castle, sir. If Sigismund attacks, they can't hold. Indeed, Sir Robard. And Так, our погнали small garrison would відбиватися. be no help, even if we could risk sending them. You think we're next in line? Maybe. What's your name, boy? I'm Henry, son of the Skalitz blacksmith. I know him. Did he make it inside the castle? I'm sorry. It's in God's hands now. No one else can help us. Ми в Божих руках, більше ніхто нам не допоможе. Та ви самі собі повинні допомогти. Треба там кувати мечі, щити, робити стріли. О, поїсти – це добре. І випити. Ну, ми їх попередили, тепер вони якби знають, що їх очікує. Хай готуються. Ну, з нас такий собі вояка із діркою в нозі. Поговорити з паном ми поговорили. Що ще потрібно зробити? Тут має бути ще якась гарна дівуля, хоч одна. Так. Ага, потрібно йти, да? З дирявою ногою. Пропусти мене. Поговорити. You've done well, lad. I'm sorry for your loss. You must be all done in. Why don't you go to the kitchen and have a good meal? Sorrow is easier to bear on a full stomach. Так, відправляємося до кухні, поїмо. I heard about your father. They say he was a swordsmith who... Слухай, ну, мені здається, ідея типу підката яєць до жінки свого пана погана. Репутацію втрач. А чому я репутацію втратив? Milady. You are fortunate our good lady Stephanie of Talmberg has graced us with her presence. Milady, I'm honored. Моя пані. А, це оця... Що, будемо з цією тіткою мутити? Ні, ну пан тут такий мужичок старенький, а вона ще така пані молоденька. Можна щось буде з нею замутити, якби тільки потім... Пан ні про що не узнав. Ой, до речі, тут немає сцен, типу там 18+. Я просто орієнтувався, тут можливо потрібно якісь налаштування виставити, щоб цицьки не показували. А, ну тоді все добре. After all he's been through, he deserves a proper bed. Let him sleep in a lodge in the courtyard. Certainly, milady. Young Henry here is overwhelmed by your generosity. Yes, yes, thank you, milady. Генрі стоїть, коротше, щось тормозить. Eat up now. Тут треба перед пані прогинатися. So I'll leave you to it. Good night. Good night. Good night, man.
А в готиці є цицьки? Ні, я ж просто знаю, ну як, я грав в Відьмака, то там, типу, ці, ну, оголені тіла там по пояс були, цицьки показували. Тобто, ну, я не знаю, як до цього YouTube відноситься. Мені то якби все рівно. Так, мені поїсти потрібно, да? Можна, типу, з казана поїсти і не морочити яйця? Так, їсти з казана. Напевно, ще потрібно поїсти, да? Давайте візьмемо все, що можна взяти. О, у нас залишився меч того пана Рудика, чи як його? Можна взяти все за один раз, ні? Так не працює, да? Ну, добренько. Ну, яблука я теж заберу. Все, що можна забрати, я заберу. Я так розумію, я ще не повністю поїв. Давайте поїмо. Так, їжа. А Радзига, а не Рудика. Окей, то дрібниця. А тут немає, типу, історії такої, як якість їжі, вона не псується, да? Товчанка. Давайте з'їмо. Так, де тут наші ситість? Потрібно, так розумію, показник до 100 догнати, тоді все буде класно. Давайте морковку поїмо. Трішки сиру. Трішки смаженого. О, все, я так... Ой-ой-ой, це я обжерся, да? Переїдання. Так, все, тоді більше не їмо. Розумію, потрібно валити, відпочити, да? Все, не позіхай, позіхаєш. Де тут наша коморка? Це, напевно, ягнятко у готику з якимись модами грав, там де куча цицьок було. Так, погнали відпочивати. You fled from Skalitz. How did you manage that? Блін, чувак, ну давай поговоримо, я взагалі-то спати збирався. Це було дійсно жахливо. Типу отак. Sigismund's army appeared out of nowhere. There were so many of them, not just infantry, but cavalry too. Those foreign mercenaries with their strange helmets and the souls. Ну, ти ж сам казав, що там в Бесезді... Heavens above. Репутацію здобуто. Так. Тут ще... They began murdering. They cut down anyone who didn't flee to the castle and destroyed everything in their path. The terrible cries of the wounded and the dying, I'll never forget it. It was only by some miracle I managed to Це, take коротше, Генрі розказує, який він класний пацан. Успіх, репутацію здобуто. All the saints in heaven must have been watching over you to keep you alive. But don't fret, lad. You're safe here now. Так, давайте спати будемо. А Гутику ж теж Бесезда руба чи ні? Я щось путаю. Ну я про те, що там, ну, типу, багато цих всіх історій. Потрібно... До скільки нам потрібно спати? Ну, давайте до... Типу, більше я спати не можу, да? Давайте почнемо спати. Це німці. Ну, я не шарю. Вибач, будь ласка. Today the patrols will be doubled. Keep your eyes peeled. If you see anything out of the ordinary, report it immediately. Understood? Yes, sir.
Чувак, а чого ти не спиш? Тобі ж спати потрібно було. Пов'язки вже на нозі нема, типу вже виздоровів? Ох, хтось стука. It is I, Henry. Forgive the intrusion. Розпалося? I didn't wake you, boy. О, це жінка нашого, ну, типу, нового пана. Міледі. Що привело вас таку в пізню годинку? Опа-па. But what brings you here at this hour? I thought you could do with a little wine. Хоче споїть молодого хлопця. It's just what you Прийшла need. тітка. You Хо-хо-хо. My lady, thank you. You really shouldn't. Ви могли прислати прислугу. I was going to. But to tell you the truth, О, вона теж не могла заснути. I thought of you while saying my prayers. Молячись, я думала про тебе. Думала, як тобі важко було пережити все це. Я прийшла розрадити тебе і сказати, що ти не самотній. Thank you. Опа-па. Thank you kindly. You're welcome. Now, Henry, I know this is all very new and strange for you, Куди ж ти руку прийняв, Генрі? but I want you to feel at home here. You're not to worry about anything except getting better. Пані, ну ви ж нас підлікуєте, да? Terrible ordeal. I know what it is to be left alone in the world. Although your loss is much greater. But with God's help, the pain will ease in time. And it can help to talk about it, if you feel like it. Так, ягнятко, ти маєш бути на моєму боці. Якщо ніхто не розкаже, ніхто нічого і не дізнається. А де? Що це? Так, давайте ми з нею поговоримо, все їй розповім. А де вона? Камера. А де пані? Давайте типу ось так. I met my friends right next to the Skalitz alehouse. When we heard Deutsch praising Sigismund, our blood boiled. My mates decided to teach that fool to mind his tongue. So, thanks to us, Deutsch had to scrape horse shit off his newly whitewashed house. How foul. When I'd done all the errands, I headed back home. I promised Father. Ой, мені здається, я не в ту сторону пішов. Напевно, потрібно красномовством з пані говорити, а не про мордобій, да? Давайте красномовство. On that particular day, I asked him if he'd teach me swordsmanship. He said no. He said it's better for a man to keep his head on his shoulders than lose it over some pointless heroism. Та ну блін, ну я ж... You'd known what fate had in store for us. Oh. О, репутацію здобуто, успіх. Коротше, з пані потрібно язиком користуватися, будемо користуватися з пані язиком, і все має бути добре. God have mercy. О, я сказав, язик з пані допоможе. Так, The gate to the castle was open. The bells and horns sounded the alarm, and the villagers ran to the castle to take cover. Я тільки не розумію, що з цією камерою, чому вона на пані не повернута. I can't even imagine how awful it must have been. I ran to the castle like our neighbors to take cover, but I didn't make it. I had to find another way to save myself. The men on the battlements called down to me to flee to Talmberg and warn you. I was lucky I knew a concealed path around the castle. Так, скалі зв'язано в... Ой-ой-ой! I no longer heard any sounds of battle coming from the castle. Блін, встиг чи не встиг? So Sigismund's army must have regrouped and started preparing for siege. No doubt you're right. О, успіх, хо-хо-хо, успіх, там буквально на останній секундиці. Я мої швидкі руки і мій спритний язик. І пані задоволена. I had Sir Radzig's sword, and even though there were several of them and they were better armed, I had to try and save her. I wanted there to be at least one person I'd helped. And I succeeded, even though it almost cost me my life. After that, I stole a horse from them and rode off. Like a valiant knight. Да-да-да, я такий.
will haunt me for the rest of my life. That's terrible. How could something like that happen? Ото так, бачиш, God не alone knows why he пощастило. let such things happen. You poor boy. I understand your grief, but God is not to blame for the ills of this world. That is the work of Satan and those who do his bidding. Those who are corrupted by greed, envy, and pride. You must not lose faith, whatever life brings. Що б не сталося, не втрачай віри. Has not been merciful to me, and my husband either. Although in comparison to the horrors you went through. I was young when I married my husband. It was my father's wish. Я вийшла заміж дуже молодою, це було батьківське рішення. Дівіш був набагато старший за мене, але таке вже жіноча доля. Невдовзі після нашого одруження, те ще навіть до того, як я встигла глянути, там був замок штурмували, а мого чоловіка справді. My husband had some quarrel with Sir Havel Medek of Valdek, who decided to resolve it by force. He stormed the castle, burned down the village of Pribyslavitz, and killed many of our men, even the old chamberlain. He imprisoned my husband in the castle and put his own garrison there. Вона, коротше, розказує історію свою і свого чоловіка. Та, це жахливо. I was barely 18 years old, and all of a sudden, I was left alone with Sir Robert. We didn't know what to do. І ще 18 не We було, went to ну, як я й Prague to казав, да. appeal to the king, and sought help from Divish's friends, but all to no avail. We tried for years, but it seemed I was destined to be left alone, and my husband to rot in jail in his own castle. Years, you say? 7 years. That's how long it took before Havel was condemned as an enemy of the crown. And even then he refused to surrender the castle and release my husband. In the end, I raised the money to pay a ransom, and only then, by the Коротше, вона grace of викупила Lord старого діда з Jesus, полону. did I finally lay eyes on my husband Ну, once не more. знаю, чи правильно вона зробила. 7 years. And was Havel punished for it? Never. And after 7 years, my husband returned to me an infirm old man. Так він, напевно, і тоді вже був старим. Зі стареним ще до того, як з полону повернувся. Certainly, only he has many concerns. He had to rebuild Talmberg. After he was released, the king appointed him Burgrave of Prague Castle, and he was very busy. He had no time for me at all. But at least we were in the city, and there was something going on. And now, we're here. Коротше, з чоловіком не склалося, чоловік старий. О, пані, ви ще досі молоді. Красиві, найкращі. Таке ще попереду. Ой, пані розкраснілась, розчервонілась. Would it were true. But what am I doing bothering you with this? You have troubles enough of your own. I'll go and let you sleep. Та ти залишайся тут, а куди ти забрала їжу? I enjoyed our little talk, Henry. Що це за анекдот? Вона їжу принесла і вона їжу забрала. Good night, my lady. Ай, а як же соковитий там той туди-сюди. Ой, коротше, Генрі ніхера не обломилася знову. То було 2 дівки, з якими нічого не вийшло, тепер з цією панянкою нічого не вийшло. Коротше, Генрі... Галина Кулачкова тобі в допомогу. Ой, це йому, типу, кошмари сняться, да? Блін, у мене реально серія кругом цієї відмички крутиться. Я не знаю, де ту відмичку взяти. Допоможи нам, сину. Не будь боягузом.
Henry, wake up. You don't want to miss this. What is it? What's happening? Come to the battlements. One of our patrols reported a company heading here from Skalitz. Так, гості із Каліца. Давай, вставай, одноногий пірат. Ну, не одноногий. Так, відкриваємо двері. Тут десь піднятися, да, напевно, потрібно? Чи ні? Через сходи. Блін, а вночі реально ніхера не видно. Щось тут трапилось. But don't be daunted by their numbers. Heed my commands, and all will end well. Так, тут у нас пан щось кіпіш підняв. Так, що тут відбувається? I don't know. It doesn't make sense. Why would Sigismund advance on Talmberg in the night? Especially since he's lost the element of surprise after the raid on Skalitz. Maybe it's not him. Then who is it? The scouts Divish sent to Skalitz to spy on Sigismund said he'd set up camp and was getting ready to storm the castle. And so Radzig is an experienced Блін, реально запитання, навіщо вони погукали на мур звичайного хлопця, ну, не воїна, ну, селянина. Not much of anything. Ну, я розумію, що сюжет навколо нього крутиться, але все рівно занадто багато уваги до нього. Including all manner of mercenaries. An army like that costs a fortune. Well, anyway, we'll find out when they get here, won't we? Aye, we will. Good luck to you. Вони всі в броні, в шоломах, там з мечами, і цей стоїть з голою сракою. І що це буде? Halt! Who goes there? Lucifer and all his minions. Who else, Robber? Sir Radzig, what a relief. Пан Is Радце. his lordship there with you? Yes, sir, he is right here. Як вони з облоги What are вийшли, you doing up so звалили. late, Divish? At your age, you need a good night's sleep. Well, Radzig, you didn't exactly pick the best time А ці for два an пани, я outing. так розумію, по In a їхньому big діалогу, hurry? вони типу два It was старі a bit of a другани. scramble, all right. Believe it or not, this tempest is a godsend for me and my men. As my old granddad used to say, better a sore throat than a slit throat. I'd say your grandfather was a wise man. Your messenger told us what happened. Messenger? Посланець? You sent to warn us. He's alive? He made it to you? He's here with me. He only got away by the skin of his teeth, though. God. A brave young man. But tell me, friend, how on earth did you manage to get away? Thank God Мені for this дуже цікаво, як він tempest. вибрався. When it began, Sigismund's Tatars crawled into their holes and left the storming the castle for more clement weather. We were able to sneak out right under their noses. The Lord be praised. We wouldn't have stood a chance against them. Would you like to spend the night in Talmberg? No, no. When Sigismund finds the castle empty tomorrow, he might come looking for us. We'd only be exposing you to danger. Without me and my men, he has no call to attack you. What will you do then? We'll march to Ratai. It's only a short way, and there we'll have a better chance of Так, defending. наш пан не хоче тут зупинятися, він валить до Ратая, If Sigismund should come, щоб Сигизмунд не прийшов і цим чувакам теж не наваляв. there's no point dying in a battle that's futile. Немає сенсу помирати на рівному бою, твоя правда. Is that boy still with you? Ти, хлопець, досі з вами, ну да, я тут, пане, все нормально. Courage, lad. That I can't deny. I am sorry about what happened. Would you care to join us? I'd like to, sir, but first I have to return to Skalitz. Are you mad? What do you want there? I can't leave my mother and father. I won't leave their corpses rotting in the street. I'll join you once I've taken care of them. Don't even think of going Блін, back. Генрі you збирається donkey. повернутися Are you tired of living? ховати Quiet. батьків. Ой, не кричи, I'm sorry кричиш. about your father, but getting killed as well won't help him. Divish, make sure that lad doesn't budge from Talmberg until things quieten down. Not to worry, friend. Anyway, he's injured and needs to recover. I'll lock him up here as if he were Havel of Valdic. I see you've grown a thick skin since your tribulation, sir. Блін, це б ще зараз би знати і реально стояти під проливним дощем і просто говорити ні про що. Чуваки, давайте валіть уже. Farewell.
До побачення. Прощайте, друже. Щастить. Give my regards to Sir Hanush. I will. And good luck to you and your people too. These are dark times. Настали лихі часи. Move out! Вперед. Пани на конях, люди з босими ногами пішки. Така собі історія. Men, tonight we'll have triple patrols. Sort out the watches between you as always. And if I catch anyone boozing, playing dice or slacking off. Так, ну що ти мені розповіси? Чим я можу допомогти? Зараз би посеред ночі I щось could use an робити. extra pair of eyes, and yours are keen. Will you keep watch on the battlements with my men? Is that a request or an order? Прохання чи наказ повартувати на мурі? Of course I'll help. I have to pay you back somehow after all you've done for me. Splendid. Блін, чувак, стояти під дощем, краще б поспали, полежали, винця б попили. Куди йти потрібно? Вартуйте на мурі. Окей. І що я тут маю робити? О, я можу з ним поговорити. God be with you. Так, ще будуть якісь розпорядження? Keep watch on the battlements for now. I'll send someone to relieve you later. Блядь. Ну давайте будемо на цьому мурі вартувати, така собі історія. Типу, я когось пришлю. Кого ти пришлеш? Коли ти пришлеш? Серйозно. Так, із солдатами. О, давай поговоримо. Стій, дружочок. Вартовий. Моє шанування. What do you think about the... Wandering around like a stray sheep. Must be your first watch, eh? Ну I да, don't think вперше. anything much will be happening today. You can just lean against the wall and wait till morning. I'll show you what's what. I will. Thank you. Давайте зачекаємо до ранку. Чекати. Типу 5 годин це вже ранок, правильно буде видно? Ще краще було б сходити поспати, напевно. Ну що? Ще ранок не настав? Немає у вас ніякої зброї, пацани. Дайте мені якоїсь зброї, будь ласка. Опа-па. Красти. Напевно, вкрасти це погана ідея, да? Well? Я зрозумів, пішов я нахер звідси. Блін. Що там, ранок настав чи не настав? Боже, яка блискавка. Що у нас тут? Так, замок. Вартовий. Ну що? Good health to you. Доброго здоров'я й тобі. What do you think about how the Skalitz folk managed to flee the siege? Thank the Lord. I thought it was Sigismund descending on us. It seems everyone thought that. Well, we were all expecting the worst. Ну, The truth діалоги, is, чесно кажучи, and такі come якісь he собі. will, of that I'm sure. I just hope we'll be as fortunate when we're face to face with that. By the way, Як з ним Henry, зустрінетесь, то буде вам глина. Дякую. Давайте, напевно, ще якусь годинку зачекаємо. Ну, давайте ось так. Де там той капітан мав прийти? Що робити? Куди бігти? Чекайте до ранку, ранок настав, да? Бійка, бійка, дайте меч. Прямуйте на зовнішній мур. О, походу, блядь, нам глина, пацани.
Свята Марія, Матір Божа. Self-appointed king wins the love and respect of his loyal subjects. Indeed, Robard. Походу, ми, пацани, з вами добігалися. Коротше, зараз буде дубль 2, ще одне місто, вони рознесуть під нуль. I don't think he will set his heathen dogs on us today. Greetings, Lord of Talmberg. That's the bastard who led the attack at Skalitz and killed my parents. Don't be an idiot. Do you want to end up like them? I am Sir Markwart von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia. Так, король, посланець, який вирішив завдати удару тим, хто порушує мир на землі, і відновити порядок у ім'я його брата, короля Вацлава IV. Відновити порядок, палювати та грабувати королівські землі. The efforts of the king's brother to bring order to this chaotic land are undoubtedly noble. It seems to me, though, that he and his army have somewhat strayed. As Burgrave of Prague Castle, I am entirely beholden to the king, and here in Talmberg divine peace reigned until your arrival. To what then do we owe the honor of your visit? Yesterday His Majesty took action against the enemy of the kingdom, Sir Ratzik Kobila, who has been using the silver from the Skalitz mine to fund insurrection against the crown. А, так наш, коротше, той пан Кобила був якимсь бунтарем, да? Would you happen to know, noble sir, where he might be at this time? As far as I know, the Sir Radzik of which you speak is the king's hetman at Skalitz. I find it hard to imagine that he would rebel against our king. Nevertheless, I can assure you that Sir Radzik давайте is зараз not a подивимося всі ці діалоги, потім дослідимо це місто. Ну, якщо будуть ці відмички, я їх, надіюсь, куплю. У мене там декілька там монеток є, думаю, вистачить на купівлю. My humble manner is any obstacle to your army. Am I to inform the king then that Sir Ratzik Kobila is not at Talmberg and that he has your loyalty? Sir Radzik Kobila is not here, and I have no intentions of getting embroiled in affairs from which I have nothing to gain. Very well, sir. As you wish. I will relay your words to the king in the hope he will be as well disposed as you seem to be. Those who have clean consciences and goodwill may find themselves well disposed even at moments like це ще тільки тіла не this, when there's обшукував. little cause for joy. Ні, ну логіка в твоїх словах є, да, типу, знайти тіло, обшукати і тому подібне, але, блін, мені здається, відмичку простіше купити, чим по трупам шарити. Ну, головне, що вони на нас не напали. Ну, Генрі, походу, дуже сильно незадоволений. А цей дід молодець, коротше, такий чувак прохаваний. Раз розрулив, лисому по ушах поїздив трішки. Так, щось шепче. Ага, типу розвертаємося, да? Окей. My lord, you have my utmost admiration. Get on with you, Robard. А лисий просто так не здається, да? Так. Поховати близьких, поговорити із паном, знайдіть коня. А давайте з паном поговоримо. Куди ти? Зупинись, пан. Знову за тобою бігати потрібно, да?
Ага, окей, я зрозумів. Пан за мною говорити не хоче. А що у нас тут є таке? Ви знайшли торговця. Що в цього торговця є? Торговець. Це курник, да? Давайте дослідимо типу місто. А ноги не ламай же ж. А де торговець? Торговець на горі був, да? Потрібно було не спускатися. Так, давайте розберемо, що за місто, що тут де до чого. Якісь хлопці ходять. Так, я був ще щось знайшов, да? Де торговець? Він типу в будиночку десь тут повинен бути. Блін. Понабудовують, незрозуміло що. Я надіюсь, ноги не попереламують тут, да? Можливо, потрібно сюди зайти. Так, ні, це не мій будинок. Ліжко. А де торговець? Це сказала, не потрібно, да? Блін, окей. Так, карта. Дивимось. Поговорити з паном. Торговець, типу, там на горі був, ну серйозно. Ні, ну просто, дивись, ну... Воно то начебто все і так, але просто, ну не знаю, типу... Шукати тіло свого друга і обшукувати тіло свого дружочка. Я не розумію, де цей торговець. Ладно, хрін з ним. Сильно то й хотілося, якщо можна так сказати. Що у нас тут? Просто мури, да? Так, це просто мури. Окей, погнали до нашого пана говорити. Потім будемо займатися похованням батьків. Не знаю, де цей торговець. Так, тільки ноги не ламай, будь ласка. В принципі, в будь-якій грі з трупів там лут лутається, ну просто що Фріц був нашим друганом. Якось його шкода. Я б його теж поховав би, насправді, якби знайшов. Так, а де цей пан? Він на стіні залишився? Він повернувся до міста. Ну, типу, як до міста, до свого там маєтку, вся ця історія. Блін, я вже заблукав у цьому трьох соснах. Ти не торговець, не ти селянин. Мені з тобою потрібно говорити? А, да, мені з тобою потрібно поговорити. Так, що вам відомо про... Блін. Sir Robard, I need to get to Skalitz. What would you do there, lad? Sigismund might have left, but the place will be swamped with robber barons, brigands, deserters, and other vermin. And anyway, your lord commanded you to stay here. Блін, слухайте, ну він вояка. Так, якби було в моєму місці, зробив... Давайте просто поговоримо, погрожувати йому точно не варіант. My parents died there, and I won't leave them to be ravaged by dogs. Новий рівень. I have to bury them. Невдача, да? Блядь, репутацію втрачено. Під на лавці, ну окей, поговоримо тоді. Why did Sigismund burn down Skalitz and then come here too? Я просто думав, торговець в якомусь будиночку має сидіти, а не на лавці сидіти торгувати. Я через те і бігав. And what's more, he was sitting on a pile of silver that could help King Wenceslas's allies.
Так, що вам відомо про Where did these половців? humans come from, anyway? I don't know much about them, only what the Chamberlain said. That they came to Hungary from the east and settled there. They're godless barbarians and merciless fighters. The nobles used to say the Hungarian king shouldn't enlist them, because they dishonor our rules of warfare. But when there's power and money to be had, it seems that honor isn't worth my spit. And believe me, it's always about power and money. Так, я думаю, закінчувати діалог з цим другом потрібно. Ну, давайте спробуємо поговорити з дідом. І може з дідом треба поговорити, знову ж таки, я... О, що у нас тут? Це нормально, пацани, я виходжу. Все, до побачення, не нервуйте. Давайте з дідом поговоримо. О! Вибачте, зараз я водички. Це точно з ним потрібно було говорити. Блін, а я думав там, ну, якась, типу, ядка має бути, там столи, вся ця історія. Тю. Can we trade? If you've got the coin. Farewell. Відмичка коштує 10 монет. Бля, чуваки, ви серйозно? Якась карта скарбів. А, ні, вона коштує 0,3... Ні. Вона коштує 14 монет. Коштує 14 монет, у нього їх є 10. Окей, а що я можу продати? Так, типу до кошика, да? Ну, одяг я свій не буду розпродавати. Ну, герова ідея, да? Давайте... Типу курку продамо. Я курку не всю продав. О, кропиви в мене багато, і кропива, типу, це Мені здається, потрібно буде бігати, збирати траву і продавати цю траву, щоб десь брати гроші, тому що це реально якась глина. Давайте морковку продамо, морковки, типу, багато. І мені помитися, напевно, десь питати. Де тут митися? Ну, типу, щоб одяг почистити. Так, торгуватися. I'd like to discuss the price. Aye. Я так розумію, ми ж маємо продавати, значить потрібно... 17,5, я думаю, буде, ну, точно не 22, бо якщо я йому запропоную 22, то він мене нахер пошле. Satisfied? A nice sum. Just lower your demands a little and we'll agree. Ой, як він незадоволений. Давай отак зробимо, типу 17,5. This is a waste of time. Капець. Ну, блін. Мені все-таки потрібно продати, щоб ту відмічку купити. If you've got the coin. Good luck to you. Блядь, давайте по-новому. Морковку продаємо. Так, пов'язки ми залишимо, сир ми, да, також продавали. І курку ми також продавали йому. Яблука залишимо до кошику. Давайте знову спробуємо поторгуватися, але тепер не так агресивно. Why not? Що я йому той раз ще продавав? Блін. Are we agreed? That sounds pretty interesting. A little less and I'll be satisfied. Ой, давайте краще погодимось, бо краще синичка в руках, чим журавель в небі.
Ага, типу буковку. I knew we'd come to an arrangement. Трішки заробили, і то непогано. Так, репутацію здобуто. Окей. Тепер давай ти мені відмичку продаси. Can we trade? If you've got the coin. Take care now. У мене, так, ваш статок 14 монет, відмичка коштує, я так розумію. Так, до кошику. А 2 відмички будуть супер дорого, да, коштувати? Давайте хоч одну купимо. Кошик. Торгуватися. Мав бути туалетний жарт. Це ти про що, ягнятко? Can we do something about the price? Naturally. Типу, жарти за 300 і смокчі у тракториста? Since it's you. Come now. Ні, я взагалі, до чорного юмору нормально відношуся. У мене з цим якби особливих проблем немає. Хто зрозуміє, той зрозуміє, хто не зрозуміє, той не зрозуміє. Satisfied? Знову ж таки, напевно, That's not як там? enough. Та міг би А чому я не можу обрати... Блін. А як обрати 14? Блін. О. Станиця в рук. Ну, блін, напиши в Дискорді. Aye, that would do it. Цю чорнуху можеш писати в Дискорді. Так, тепер дивіться. У мене з'явилася відмичка. Місія Conflicted, я б так сказав би, да? Тепер давайте дивитися на карту. На карту. Ровна і Скаліц. Мені в Скаліц потрібно якось потрапити. Десь потрібно взяти коня, напевно, да? Давайте десь спробуємо помитися. Це, напевно, потрібно в замок, да, збігати. Рубати дрова, сокиру взяти я не можу. Ой, блін, потрібно з цією грою розбиратися. Я так розумію, тут куча різної цікавої фігні. Але з усім потрібно розбиратися. Де бочка? Колодязь. Колодязя ми взаємодіяти не можемо, да? Так, це в нас тут сіно. Це кухня. Може на кухні можна вмитися та поїсти? Дівчата, привіт, як справи? Greetings. What do you need? А, я зрозумів, про що ти. Так, ну торговця ми вже бачили, да? Try Votova. He's as thin as a starving hound and about as cheerful. But he can get anything you want. I saw him by the local granary. Ага, ну, в принципі, нічого цікавого нам ця дівчина не розповіла. З тітонькою ми не можемо поговорити. Можна... Ну, ми, напевно, не голодні, да? Чи голодні? Так, ситі з 92, ми не голодні. Я б вмитися хотів, але... Блін. Сюди можу зайти? Тут закрито, відкрити. Що у нас тут? О! Комора. До побачення. Коротше, поки нас ніхто не бачить. І тут всього. Так, перевантаження немає поки що в мене. Пишеться 28. А, та, тут ще можна брати та брати. Не знаю, правда, що з цим всім потім робити. Так, тут пусто. Так.
Я розумію, що це, можливо, трішки неправильно вкрадати всю цю історію. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Нас ніхто не помітив. Так, чудово. Що ми тут можемо ще? А ну-ка, давайте сюди ми можемо зайти. Відкрити. Ой, а це типу тут панські хороми, да? А де пані? Пані. Двері закриті. Бачення. Так. Я, напевно, ці книжки поки що красти не буду. Так, замки ми не будемо відкривати, да? Мені здається, така собі. А, це вихід. Якийсь маленький замок у них. Так, напевно, погнали ховати батьків, чи що будемо робити? Що у нас тут? А тут закрито, окей. У мене тут. Ну да, блін, напевно, читати я ще не скоро навчуся. Тут потрібно дуже складні замки відкривати. Коротше, я зрозумів. Поки що ми нічого не зможемо вкрасти, мені потрібно знайти коня і валити, поховати батьків. О. Сідлати і украсти. Блін. Давайте квести почитаємо, підождіть. Так. Чому мені здається, що історія крадіжки, вона, ну, дуже хренова? А ну, ще хвилиночку. Додатково знайдіть коня. Тобто це не супер обов'язкова історія. Ну, мені там пишуть знайти коня, але, блін. Дочекатися ночі якось. Як звідси вийти? Тут закрито. Якщо піднятися на мур. Мені потрібно якось звідси втекти, але тут все позакривано. Так, тільки свідомість не втрачай, будь ласка. Із воротами я не можу взаємодіяти, да? Поговорити. God be with you. Та блін, я вже знайшов вашого торговця. Я ж, напевно, йому вкрадене продати не можу, да? А можу я тобі крадене продати? Купиш у мене крадене? А, я вмився. О, ось і діжку знайшов. Так, торгувати. If you've got the coin. May the Lord watch over you. Продати. О, можу кавун, капусту продати, мед продати. Чому воно не позначається, нібито воно вкрадене? Чи якщо я з ним побігаю, то в нього, типу, якби, ну, історія крадіжки спадає, чи що? Ні, так дивись, ягнятко, ну, типу, кавун я вкрав, але тут немає позначки, що вкрадене. Я так розумію, і на беконові є позначка, що вкрадене. І... Редьку, я так розумію, можна продати. Хліб продати можна також. А рибу я потім і з'їм. Давайте це ми продамо, наприклад. Типу, хліб продамо. Ой. Морковку можна продати, да? Ви мені краще напишіть, якщо ви знаєте, як вибратися із цього замку. Де мені взяти в коня так, щоб мені по шапці не надавали? Так, ну
цибулю я також продаю, чесник також продаю. 3 яблука я також продам. Рулет залишимо, мед дорогий, мед продамо. Капусту можна продати. І кавун продамо. Кошик. Торгуватися. Let's have a word about the price. Sure, why not? Знаєте, як з цього міста вибратися так, щоб, ну, це було нормально, скажімо. Давай, типу, якось отак. Робити пропозицію. We're getting there. Just drop the price a bit more. Ну, надіюсь, прокатить. Is this enough? That sounds pretty interesting. A little less and I'll be satisfied. Петух, конечно. I'll go for that. Поговорити з людиною, за цим чуваком поговорити? My respects to you. Так, мені потрібно вийти звідси. Дякую за підказку. And I need a feather bed with a comely wench in it. But it looks like we're Ні, від гарячої постілі з молодицею я б теж не відмовився, але поки що потрібно вийти. And you especially are not to be let out. Ага. Блін, я готовий заплатити, випусти мене або інакше. Давайте його, типу, спробуємо обманути. Пан дозволив, мені... Так, мені здається, це нормальна тема буде, має спрацювати. Надіюся. Ти знаєш, хто я, це не прокати, бо ми у лахміттях із знаменитою мордою ходимо, да? Тому, я думаю, потрібно спробувати його обманути. Not any longer. I've vital information for Sir Radzig from Sir Divish's spies. The fate of the Skalitz people depends on it. Sir Robard ordered me to leave immediately, so let me out quickly. А перше A потрібно... likely story. Better clear off before I lose my temper. Хлопці, ви так пізно пишете. А ось так? My mother and father were left in Skalitz like carrion. I have to bury them. I can't leave them to the dogs. I'm sorry, my friend, but I can't. You'll have to persuade Sir Robard, or think something up so I don't end up in the shit for it. Otherwise, forget it. Так, що в тебе на думці? What am I supposed to think up? How should I know? Maybe some disguise so I could say I didn't recognize you? If a Talmberg soldier turns up all kitted out properly, in armor and a helmet, then of course I let him go. That's obvious. I'll have a look around for something. Так. Я зрозумів. У варти над брамою потрібно дістати Блін. Там цілий квест. Так, це ми закриваємо до побачення. Давайте, типу, нагору піднімемося. Блін, а ти... Зброю я взяти не можу. Блін, потрібно, напевно, донизу спускатися, да? Мені здається, мене зараз спіймають і буде мені тут глина якась. Так, накрав собі стріл. І щит можу вкрасти. Окей, хай буде поки що один щит, не будемо занадто, якби, ну, перегинати палку, хорошого потрошку.
де обладунки? Зламати замок, Блін, давайте спробуємо, ну... А, це складний замок, дуже складний. Так, підказку залу, будь ласка. Де обладунки? Ну, я не знайшов тут нічого, крім щита. Але ще, я так розумію, щит то замало, да? А, дуже простий. Блін, торможу. Так, допомогу, будь ласка, мені поясніть, що тут... Stop right where you are. What are you doing to that lock? You should have thought twice about what you're doing. That will land you a fat fine. Блять. Чого ж мені так не щастить? Я тут реально, блін, типу все крав, тільки захотів відкрити замок, прийшов цей... О, блін. Що брати? Обережно, я служу правителю Ратая. Не дури мене. У мене таємне завдання, блін. Чувак. Давайте обережно я служу правителю Ратая. Не знаю, наскільки це спрацює, але у мене найвищі показники саме цього. This is surely no way to treat one of Sir Radzig's men. I dread to think what he'll do when he finds out. Sure. And you think that makes you above the law? Think again. I can't pay that. You still have to pay the penalty. Looks like you'll have to sit it out in jail. Давайте втечемо, не знаю, як це спрацює, звісно. Come here, lily liver. Hey, who's there? Бля, це капець. Куда ти мене б'єш? Іди нахер звідси. Ти ж Генрі ще ніхера бігати не вміє, втомлюється. Ой, ні, нахер. Де завантажити гру, будь ласка. Серйозно? 20 хвилин назад останнє збереження було? Блін. Ну, іншого варіанту немає, ну а що робити? Будемо в іншу сторожку. Ну, знову ж таки, я там багато бігав, багато часу гаїв. Думаю, має бути нормально. Але я не розумію, ну, блін, я вкрав стріли, я вкрав лук, я вкрав щит. Поговорити з цим, коротше, мужиком. Давайте зараз по ускореній програмі поговорити. Блін. Я не з тобою хотів говорити. Так, що де про армію? Так, нахер. Кай звідси. Командуєш тут ходиш. Давай поговоримо з тобою. Привіт. Я маю повернутися до Скаліца. Блін, ну я розумію, це не спрацює. Мені треба поховати своїх батьків. Невдача репутації втрачена. Я зрозумів, пішов я нахер. Закінчити діалог. Ми це все бачили, ми все це чули. Тепер. Давайте бігти до цього торговця швиденько. Зараз ми з ним поторгуємо, щоб купити нам одну відмичку. Ми ж тепер типу шаримо, да? Да. Молитися будемо потім, торгівля. Коротше, за декілька хвилин нам потрібно вибратися із замку. В принципі, якось логічно завершити нашу серію, да? До кошика. Продаємо всю йому цю історію. Прийняти. Морковку ми також продаємо максимально.
Продаємо цю стрілу. Курку, сир також, да, ми продавали, здається, минулого разу. Продаємо сир. Блін, да ми там кучу продуктів крадемо, давай тоді сир продамо. Яблуко. Також на продаж. Так, 13,4, да? Не так багато, як хотілося б. Кошика, давай торгуватися з тобою. Тому що мамкині спеціалісти. Sure, why not? Блін, він зараз мене нахер пішла, але давайте спробуємо. What do you say to this? That's better. Drop it a bit more and we'll call it a deal. Ну, в принципі, живемо, да? Блін, давай я погоджусь краще на 14. Всі будуть задоволені. Репутацію здобути і купляємо в нього відмичку. Торгівля. Одну, будь ласка, мені відмичку, бо в мене грошей нема. Та мене я багатий, в мене є аж 16 з хвостиком. Так, оп, одну. Кошик. Торгуємося. I'd like to discuss the price. Naturally. Давай ось, блін, це ризиковано 12,5, але, блін. І давайте якраз з 13. What do you say to this? That's not enough. Мамкиний підприємець. Здається, потрібно погоджуватись на 14. Не хочу я ризикувати. Ризикнути. Але, блін, він все одно не погодиться. Це прям гарантію даю. Так, нормально, з цим розібралися. Тепер навчаємося на помилках. Біжимо до цього хлопця. Говоримо з ним швиденько також. Да, ми це чули. Мені потрібно звідси вийти. Мені потрібна тепла дівчина, да? Гаряча молодиця. Поховати батьків потрібно. Успіх, чудово. Так, давайте всякий випадок, оцей діалог класний. Мені треба вийти, погнали. Ой, а не з'явилася ця історія чи що? Я, як завжди, поспішив, мені треба вийти звідси. You here again, boy? Didn't I tell you how much trouble I'd be in if I let you... Окей, погнали шукати броню. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, блін. Ну точно не над цими воротами, там нічого немає. Давайте. Блін. Там воно ще якась вежа. Давайте спочатку на кухню за їжею зайдемо. Так, це сюди. Ви тільки сюди не заходьте, будь ласка, я тут типу зайнятий. Так, здається, накрали всього цілу купу, да? Ну, в загальному це їжа. Але добре, хай буде. Точно не зайве. Виходимо звідси. Так, на стіні, де спочатку ходив. Ну, блін, ягнятка. Ой, карту я хотів відкрити. Мені здається, на оцих мурах шукати, а не на оцих. Тут точно не може бути. Потрібно всі оці башні якось дослідити. А ну-ка, можу я сюди нагору аж піднятися? Складний замок, да? Що у нас тут, а? Тут хоч точно охорони немає.
Складний, ну блін, складні я точно не відкрию. Ой, блін, я думав, буде набагато простіше грати, серйозно. А тут реально потрібно голову поламати, щоб просто так щось взяти, то так, що тут знизу. Просто щось так типу взяти, швиденько пройти, ні. А ну тут це типу в'язниці якоїсь, що це таке? Реально, хоч беріть на знак якісь там гайди, проходження, читай, дивися. Так, тут нічого нема, да? Хреново. Як ж вони туди підіймаються? Там закрито все. Давайте, у мене є можливість зберегтися. Дивіться, де ця штука була? Броня, різне, важливе. Ті. А, типу сюди, куди прямо. А ось і охоронець цей тут прийшов, да? Типу хоче мене спалити. Все, я виходжу. Що я тут не роблю? Так, прямо. І тут прямо. Тут так не вийде прямо. Тут нічого я не знайду, якщо сюди буду бігти. Назад, окей, давай назад. Ну і куди сюди? Донизу? Так. Ой, тут знизу нічого немає. Тільки складні замки. Якщо я піднімусь до гори, то на горі, здається, теж нічого не буде. Кінець, який кінець? Кінець, типу... Складний замок, дуже складний замок. Блін. Не люблю я ці такі моменти. Ну тут двері закриті. Мені здається, воно десь тут має бути вся ця історія з бронею. А, ось тут, можливо, якось потрібно пройти. Ну ні. Тут теж ніхера немає. Хоча... Це я просто по колу біг, де і все, здається. Да, це я просто по колу біг, де на тому і все. Так. Давайте, в принципі, зараз піднімемося сюди нагору. Заберу я луки з стрілами. What? І шеф цей прийшов сюди. Ви нахрен, блін, не дайте мені спокою. Що у нас тут? Головний конюх. Блін. Замок простий. Але тут у нас конюх, да? Я не уявляю, де взяти. Може в мене тут, типу, в оцій хатці моїй є.
О, факел. Давайте візьмемо факел, не знаю навіщо знадобиться, да? Давайте спробуємо відкрити дуже простий замок. Так, є допомога. Так. Взагалі нічого не зрозуміло. Щоб зламати замок, вам потрібно мати щонайменше одну відмичку, хоча краще мати ще одну чи дві запасних, оскільки вони з часом зношуються. Вночі без факела не можна, окей. Тепер нам необхідно використовувати відмичку В, аби повернути весь замок. Мені здається, я зараз просру цю історію. Я не зрозумів, як це зробив, але окей, мене це влаштовує. Відкрили. Так, що в нас тут є? Це погасити. Так. Пати. Пати. Угу. Ви нахер усі. А чому вночі без факела не можна? Типу, мене вовки сидять. Блять, спробуємо швиденько вкрасти і звалити нахер звідти. Це, блядь, місія компліктед. Швидкі руки, швидкі ноги, нічого не бояться. Хух. Тепер десь потрібно сховатися, щоб одягтися. Давайте підемо до себе в кімнатку. Хух, блін, 3 години на одному місці мняв цицьки, щоб украсти собі броньку. Так, давайте одягатися. Броня. Так, спорядити. А тут ще 150 тих видів броні і одягу. У мене, до речі, ще був... А де мій лук? А я лук хіба не вкрав? Так, надіюсь, мене розшукувати не будуть. Вони типу мене спалили, да? Це нормально, я свій. Я хотів ще лук забрати, чесно кажучи. Я думаю, лук також буде не зайвим. Так, і якийсь виснули меч, да? Складний. Так, коротше, все, що можна було вкрасти, ми вкрали. Погнали тепер до охоронця. Я думаю, це буде якраз класне завершення серії. Блін, гра класна, але потрібно розбиратися. Знову ж таки, не з моїми кривими руками в неї грати, але
І в баню айкаєш, лякаєш мене. Але я думаю, з часом ми розберемося, все буде добре. Тим більше з вашою підтримкою. Курочки. I need to get out of here. Then I'm afraid you're out of luck. Ah, I see. All right then. But if you breathe a word about me to anyone. Farewell. Так, ми з вами звідси вибрались. Ну що ж, це круто. Знову ж таки, я так розумію, вночі можна було вкрасти б, напевно, коня. А можливо, ми зможемо знайти коня десь в цьому місці. Та, можливо, можна буде і пішечки пробігтися, подивитися на пейзажі. Хоча... Нема тут ніде коня. Блін, конем тут і не пахне, да, напевно, в цьому селі. Тут є тільки велика купа гівна. What was that? О, поросятка. Блін, давайте швидко підемо селище. Ну, реально тут нічого немає, да? Що це за квест тут горить такий у мене? А, квест це не тут горить, да? Мені потрібно аж ось сюди. А я можу скористатися швидким переміщенням, чи краще не потрібно це робити? Мені здається, напевно, не потрібно. Що ж, дружочки-перегочки, ми з вами вибралися з міста. Я думаю, на цьому можна буде завершити нашу серію. Буду розбиратися. Мені подобається, точно цю гру буду грати, пройду її до кінця. Надіюсь, вам також подобається. Надіюсь, наступні серії будуть краще, то ці я супер багатько тупив, знову ж таки. Я так думаю, тупити я буду і надалі, але стараюсь робити це набагато менше. Що ж, дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто подивиться. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі. Також приєднуйтесь до Discord серверу. Звісно, не хворійте, не кашляйте.